У Львові у 8 вихованців дитсадка діагностували кишкову інфекцію. Троє з них зараз в обласній клініці, інші лікуються амбулаторно. Ще близько 20 дітей почуваються погано, але до медиків ще не зверталися. Малеча отруїлася в садку, стверджують батьки. Подробиці знає Христина Гашенко. У різних відділеннях обласної інфекційної лікарні під крапельницями троє дітей різного віку. У всіх один діагноз – гостра кишкова інфекція. На момент поступлення спостерігалося багаторазове блювання, підвищення температури в районах 38-38,5. Біль в животі, загальна слабість, нудота. Трирічній Даринці стало зле у п'ятницю, дорогою додому із садка. Підозрюю, що це могло статися після обіду, тому що дітки поїли і після обіду почали блювати. А що їли? Таренка, що ти гамала в садочку? Що ти гамала? Казала, що гамала м'яско і картоплю. Ні. У групі Даринки ознаки отруєння виявили у 15 дітей, каже Світлана Двірій. Садок, де виховується дівчинка, сьогодні зачинений. У закладі усе миють та прибирають. На кухні працівники зі слізьми на очах показують обладнання. Переконують, у них чисто та усе стерильно. У нас є сковорідка, ми в сковорідці тут жаримо. Після тої жарки ми запихаємо, от, духовка, в духовку, все ми запихаємо, дівчата. Одна обробка йде, в нас все йде. Ми ж нічого такого не робимо, що ми навіть робимо. Маємо ще одну духовку, яка працює там, ми ж все тут працюємо. Омлети, все робить, все в нас чисто, ви гляньте, чи це є грязне, чи в нас є чисте. Скажіть, будь ласка, чи ми маємо якийсь інтерес робити дітей? Ну, подумати. Логічно, подумати. Наші люди сюди ходили зараз. Чому отруїлися діти, завідувачка закладу коментує стримано. Я не можу коментувати, бо в мене нема лабораторних заключень. Працівники обласного лабораторного центру відібрали проби у кімнатах, на кухні та взяли проби води. Втім, не знайшли найнеобхіднішого. На час перевірки у дитсадку не було жодного продукту харчування. І це мене насторожує ще в тому плані, що, скоріше всього, ця продукція просто була забрана, щоб не контролювати її лабораторно. Тобто дезінфекційними заходами добре промито вже все, що необхідно, і обладнання, в тому числі холодильний, і розділочний інвентар. Я боюся, що наші результати можуть вже бути недостовірними, на жаль. Результати відібраних проб в обласному лабораторному центрі обіцяють оприлюднити наприкінці тижня. Однак сумніваються, що все-таки вдасться виявити, чим саме отруїлися діти. Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.